Трет, а я поняв, що він там сидить, тільки не ліз у нору, кажу. Ти чув, Трет? Вилазь. Трет. Трет. Ти знаєш, його треба на суші ловити, якщо треба ловити. А отуди мені не ліз у нори, пішли. Бо ми йдемо, я пішов. Підеш? От хороше. Роберта, а тобі вже тобі противопоказано ліз, бо він себе і з'їсть. Третій, ну, отам його виход, да. Ось там виход, да. Берта. Так, ми з Третом пішли, ти йдеш? Бо ми пішли. Ми пішли, да, ми пішли, вже все. Я йду. Ось там ще один виход, да. Ти молодець, що ти знаходиш. Та за нору полізла. Трет. Його треба ловити на суші, якщо ловити. А в нору не треба лізти туди. Провалися там. Пішли. Пішли, кажу. Та вже в нору полізла. Пішли. Хай доганяє нас, бо ми вже пішли. Берта, ми пішли. Ти йдеш? І там нора, пішли. Берта! Берта, ко мне! Берта иде сюди. Берта, пішли. Трет, пішли. Ей, бо Берта з'їсть. Берта! Неслухняна, безсовісна собака. Ось ось тапочки хтось забув. Берта! Безсовісна собака навіть. Неслухняна така. Іди, моя хороша. Все, пішли. Хороша собака моя, пішли. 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 Братуша. Братуша. Знайшла? Хорошо. Принесла. Трет! Берта!
Мої хороші. Все, мої хороші. Просто думаю, де летілося. Щоб ви мене не шукали, а я вас. Крета. І вам не буде, знаю. Пішли, малий. Крет, не лазь там по тих норах. Пішли. Бертуська. Ну що там? Так, да, тут теж під матроським був. Дан, тут вход есть, и для нас есть. Для нас... Есть для нас вход, Крат? Да, это же звери сюда и уходят. Я не пройду, наверное. Не знаю. Ага, я пойду. А я пойду. Другим ходом. Да, это тоже. Тоже. Да, тут, конечно, царство бобрів. Трета не ловить. Бобра, трета, не лізь у ту яму. Пожалуйста, я там прийшу. Прийшу? Це тут страшна нора. Страшно тут море. Я знаю, что море. Да. Трета, не лезь туда. Кажу, не лезь туда, ты туда не вылезешь. Что там море? Перешли с этими деревами, то я стою на норе. Трет, тут страшная нора, ты не вылезешь оттуда. Это самая большая нора. Это наша нора. Трет! Ти ж почув мене?
це саме більше нора виборів. Це царство виборів. Це воно все оттуда вазить, це саме деревами. Іде, іде це дерево. Тред, не лізь. Це все нора. Тут сотні бобрів. Я йому ще сюди горіха посадив. Верби садив. Ну що не робить? Воно в них там ходи. Скрізь. Да-да-да, це наша. Трета, це наша нора. До неї дійшли. А це ми тут розводимо бобрів. І скрізь нори. Ось цілого горіха ми їм посадили. Верби. Що хочете? Нора на морі. Море, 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 оце все море. А там море внизу. Тут їх. Та тут їх. Я не знаю, скільки тут їх. Не дуже багато. Не 10 і не 20 тут. Я поки туди оце все море. Там болото. Дальше болото. Трек. Не лось. А ти поймаєш його в траві вб'єш, а в нору не йдеш. Берто, не ходи за ним. Бо мені тебе в таку нору заведеш, ти туди не вилізеш, той трат. Виріс трат у цих норах. Кстати, в цій норі ошейник з грибом України остався тут. Або в оці. Або даже воно в оці, оце тому. Це тут. Ошейник з грибом України. Воно запечатано. Ні, оці. Оце тут. Людей прятака не дихали. Так, собака вилазила з тих нор. Берта, і ти нору знайшла? Так? Да? Третик. І ти там нору знайшов. Це що бобри сидять в цих норах, вони чують. Да. Це ми тут розводимо бобрів. Так? Да? Берто, там наші нори. Пішли так. Не треба лізти. Кліщів повний. Пішли, я кліщів у вас пошукаю. Пішли? Третон. Дальше теж нора там. Все за цим кущем. Малі, пішли? Що, я пішов? Берта, трет.
Пішли. Кусаються оці нори. Берт. Що сітка тебе заносить? Кстати, сітка сніс. Что это сетка делает? Это ход. Больше ход. Трат. Вот сюда, давай, трат. Ход. Ну, тут провалися, так, тому знизу вода. Тут дав ход. Притлазив, там вода. Ряда, ти знаєш, там до води 2 метри. Будеш летіти, тоді вилазить. Вот куча. Чому десь? Пішли, мама.